Ось тепер, якщо жгута немає, немає нічого. Як можна використовувати звичайний пояс? Можна звичайним згинанням руки. Якщо десь нижче поранення вкладаємо, що в загодність? Приклали, сильно затиснули. Так само тут. Підмишку підклали, сильно затиснули, до того, що прив'язуємо. Якщо десь на нозі поранення, якщо, наприклад, є нижче коліна, під коліно стиснули, перемотали жгутом або ременем. Якщо є поранення десь в цій зоні, тут тяжко зупинити простим притисканням і жгутом, бо там немає до чого притискати. Тому можна так само з сильним згинанням, тобто ногу повністю до себе пригинаємо, згинаємо в коліні і тоді примотимо, буде триматися. Якщо поранення десь живота, можна спробувати так само кулаком, сильно затиснути то поранення. Якщо не допомагає, чисті ганчірки в місце поранення, чим побільше, тобто треба нам закрити ту рану.